У кожного депутата в руках таблиці. На них видно, на які групи розподілилися платники єдиного податку. На сесії коротка інформація про зміни та про встановлені ставки. Більш детально про них нам розповіли у податковій службі. Так, до першої категорії відносяться підприємці, які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів на ринках або надають населенню побутові послуги. Об'єм в першій групі не должен бути більше 150 тисяч. Не должно быть наемного труда никакого. И ставочка составляет, она уже утверждена нашими местными органами власти, 10% от минимальной заработной платы. То есть 1073 у нас минималка, умножаем на 10%, это 107 гривен 30 копеек. Треба зазначити, що підприємці цієї категорії звітуватимуть у податковій один раз на рік. До другої ж групи належать підприємці, які надають послуги платникам єдиного податку або населенню. Також продають або виробляють товар. Ті особи, які ведуть ресторанний бізнес. Виключенням тут є підприємці, які займаються посередництвом при купівлі, оренді чи оцінці нерухомості. Оборот, об'єм виручки за год не должен превышати мільйон. І использование труда разрешается до 10 человек наемных. И ставочка 20%. Это 214 гривен 60 копеек. Третя група включає у себе підприємців, виручка яких не перевищує 3 мільйони за рік, а кількість працюючих – не більше 20 осіб. Вторая категория и третья будут отчитываться поквартально. Но оплата будет производиться по-разному. Первая и вторая категория они оплачивают свои установленные ставки, которые я назвала, до 20 числа текущего месяца. Третья же категория предпринимателей, кто избрал 3% или 5%, они будут отчитываться первый раз до 9 мая и оплачивать будут, когда подадут декларацию, будет виден их оборот за первый квартал. До четвертої групи відносяться юридичні особи, доходи яких не перевищують 5 мільйонів гривень на рік. Вони можуть наймати до 50 працівників. До нововведень відносяться ще деякі нормативні акти. Підприємці першої і другої групи, які не мають найомних працівників, вони мають право раз в году використовуватися відпуском і не при цьому не оплачувати суму єдиного налогу. Раніше даної норми не було. Кроме того, если человек болеет 30 и более дней, он также имеет право предоставить больничный и написать заявление, и за этот период он оплачивать единый налог не будет. Важливим є те, що тепер юридичні особи знову можуть відносити на валові витрати вартість придбаних у суб'єктів малого підприємництва товарів, робіт або послуг. Також скасовано 50-відсоткову надбавку до єдиного податку для першої і другої груп платників єдиного податку. Як же працюватимуть єдинщики за новим податковим, покаже час. Поки що зазначають, нічого глобально не змінилося. У нас, в принципе, ничего не изменилось. Единственное, что вроде как добавился отпуск, и говорят, вроде как будут оплачивать больничный. Но пока что мы ничего, никаких изменений не видим. С введением новых законов налоговой будет удобно, как и для налоговой, так же самое и для нас. Це тільки мала частка того, чого торкнулися зміни у податковому. Можна припустити, що далеко не все почне відразу працювати як годинник. Але новий кодекс повинен стати позитивним фактором на шляху встановлення конструктивного діалогу між владою і малим бізнесом. Принаймні, на це сподіваються і можновладці, і підприємці.